Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных для страны темах и собираем наиболее интересных собеседников. Сегодня у нас много наиболее интересных собеседников. Но начну с нашего гостя из Канады. Это Юрий Поляківський. Він журналіст, відомий журналіст з Канади, з Торонто, але володіє українською мовою, англійською та деякими ще, і пише на всіх цих мовах. Ось така чудова людина з нами. Дякую. Его тезка Юрий только Макаров, но всем известный, наверное, человек в Украине, тоже журналист, публицист и вообще очень известная личность. Ну, еще одна известная личность – это Евгений Степаненко, режиссер-постановщик, продюсер, и журналист, и кроме того, ветеран российско-украинской войны. Всех приветствую. Да. Но такой, я, честно говоря, конечно, думал, что все будет по-другому. Я думал, что как раз график, когда смотрел, что как раз когда мы сядем, нам мало времени будет, и мы будем снова смотреть, что говорят фигуранты, так сказать, сегодняшней нормандской справы. Но выяснилось, что все опаздывает и все задерживается, и очень это все долго, и только после 10 вечера по Киеву, может быть, еще они выйдут на совместную пресс-конференцию, которая будет только после встречи Путина и Зеленского один на один. Но и то не факт, я думаю, в реальности это будет еще позднее, мне так кажется. Вот. Поэтому, но тем не менее, все мы наблюдаем, все люди, которые здесь сидят, они очень такие заинтересованные, очень знающие. Юрко написал статью большую по-английски, как раз в преддверии этого саммита. И я, наверное, с нашего українця настоящего, но канадського походження ми почнемо. Будь ласка, розпові, які були, які зараз залишаються твої... Мої думки були так. Я завжди, мені цікаво така загальна наратива. І що я хотів в цій статті, яку я в пості написав, що я хотів передати, є, що як президент їде в Париж, що він щось одне не забув, що він має представити загальну наративу, історичну наративу української нації. Тобто, що ми не тільки говорили, не тільки, що він розмовляв за такі специфічні речі в формулі Стаймера, але теж, що він передав не тільки світу, і не тільки Путіну або Меркель і Макрон, що він знав, що оця ситуація, в якій ми знаходимося тепер, є дуже важна точка в загальній історії України. І тобто, і фундаментальний пункт є, що ми хочемо щоб не була русифікація українського народу і в українській історії. Тобто, слово є не дерусифікація, але to de-russify. Тобто, що ми передали і знали він передав фундаментальні національні інтереси України. Інтерес в тому, щоб не стати частю руського міра, да? Так, і Російської імперії. Це, що я хотів сказати, що всі знали одне, що Путін має дуже важливу точку, що він хоче зробити. Він хоче, щоб продовжувати вплив Росії на Україну. І я хочу в цім сказати, що є час, що ми маємо стати, що це стало, що це вже не продовжує. І що він йшов в цьому контексті, від такого точки зору, щоб передати загальну наративу, що ми є самостійна суверенна Україна і все. І щоб це було, щоб він це передав, хоч би сьогодні. Бо ви знаєте, що я скажу, це тільки початки. Знаєте, це тільки початки. І я думаю, що дуже важливо, щоб він передав національні інтереси України. Чітко заявив. Чітко, так. І це, що я писав в цій статья действительно хорошая, она по-английски написана, но можно прочитать и даже с помощью Google переводчика перевести, там действительно разумные мысли, Юрий Поляківський. Ну что, Юрию Макарову дадим слово. Но мне кажется, что цели как раз Путина совершенно обратные тому, что сказал пан Поляківський. Цели, наоборот, привязать как можно сильнее Украину к России, вернуть эти связи, давить, там, шантажировать, что угодно. Вот как ты думаешь, Юра, вот с чем Путин именно туда поехал? Что он хочет? Предвидеть маневр Путина, что ему там нарисовали в их ситуационной комнате, очень сложно, в частности.
в общем и целом понятно. Ему нужно, чтобы в Украине продолжался хаос, ему нужна внутренняя дестабилизация, ему нужно, чтобы точно так же, как они вели информационную кампанию против Порошенко, наверняка, он может говорить сколько угодно, что Зеленский симпатичный парень, и что-то еще ему приятное, привидно про него говорить, но по сути я убежден, что он заинтересован макнуть Зеленского, так как ему не удавалось макнуть Порошенко, просто в силу того, что... Они не встречались. В силу того. Нет, как, они же подписывали... 3 года не встречались. Ну да. Вот. Но просто Петра Алексеевича в этом смысле как-то очень трудно, он все-таки опытный турнирный боец. А вот Зеленского макнуть и организовать хаос в Украине, да, наверное. Я уверен, что Путин не будет, и вот сейчас посмотрим, какой я пророк, что Путин не будет делать из Зеленского хорошего мальчика в глазах Запада. Он будет заинтересован в том, чтобы его скомпрометировать перед Западом. А как скомпрометировать? Очень по-разному же можно. Назвать другом, это тоже компрометация. Не. Показать, что он, в общем, что он не самостоятельный политик, что он не тяжеловес. Что он не управляет ситуацией в стране, что в конце концов, что им управляет фашистующие молодчики, которые вынуждают Зеленского каким-то ходам. То есть сказать, что он Зеленский хороший, он хочет мира, но у него он не управляет своей страной. Он слабак, да. Вот я думаю, что это будет примерно так. И это, в общем, исходит, если просмотреть за последнее время официальное заявление Кремля по поводу Украины, разное. Кстати, Зеленский сделал довольно любопытную вещь. Я бы не обратил внимания, но Юра Бутусов, как водится, Юрий Бутусов, это известный журналист и главред сайта Цензорнет, он обратил внимание, что Зеленский взял с собой в делегацию Арсена Авакова, министра внутренних дел, по которому в России открыто несколько впроваджений уголовных дел. Да, уголовных дел. Вот. И он, по идее, не может с ними быть за одним столом, а это так, утереть нос. Поэтому сама по себе история, мне кажется, она не безнадежна. В особенности, если учесть, что Макрон, вот мы сейчас за кулисами посмотрели еще, там был кусочек из этой переговорной комнаты, Макрон выглядел не очень убедительно. Так он никогда не выглядел убедительно. Нет, не надо. Зачем? Когда он выходит перед народом, Урби и Торби, он говорит, с этим самым парижским шармом выпускника Эколь Политехник, понятно, что он владеет ситуацией. А тут он был напряженный, хмурый, явно не в комфортной ситуации. Вот мы сейчас его сидит Юра, выпускник Тамбовской питерской преступной группировки. Естественно. Так что игра не в одни ворота. Сейчас, и я с Юрком абсолютно согласен, что сейчас, как ни смешно, очень много решается. И Владимиру Александровичу Зеленскому, в принципе, с одной стороны, не позавидуешь. Боже, какая у Путина харя мерзкая. Прошу прощения. Ничего, что я так не политкорректно. Вы не назвали настоящее имя. Владимиру Александровичу Зеленскому, с одной стороны, не позавидуешь, потому что это очень серьезная партия. Но с другой стороны, и позавидуешь, потому что он, как кур-во-щип, попал в ситуацию, когда очень много решается и когда очень много зависит, в том числе персонально от него. Меня что удивило, что человек абсолютно неофит в политике. В общем, это как сразу прыгать с 10-метровой вышки на чемпионате по прыжкам в воду. Да? Здесь, с одной стороны, безумная смелость, с другой стороны, как-то все это... Кстати, Бутусова упомянул, Юрий Бутусова, редактора сайта Цензорнет. Вот он написал про поведение России. Я хочу обсудить это. Очень цинично и демонстративно. Это Юра написал всего час назад.
Во время встречи в Париже Россия заявила, что раздала 125 тысяч паспортов на Донбассе. А началась кампания по раздаче паспортов фактически в июне 19, ну то есть вот буквально несколько месяцев. Аннексия идет полным ходом. Прежде всего, российские паспорта получил весь личный состав оккупационных войск на Донбассе. Де-факто РФ под прикрытием переговоров делает невозможной любую передачу оккупированных территорий Украине и легитимизирует присутствие российских военных. Ведь там теперь все с паспортами РФ. Теперь Россия будет для начала защищать права граждан РФ, а потом будет поднимать вопрос, почему граждан РФ дискриминируют. Для прикрытия этого поглощения и проводятся эти переговоры. Вот согласен ты с этим, Жень? Ну, я уверен, что и таких еще заготовок у Путина будет на этих переговорах не одна. Это, мне кажется, он так пошел даже не с козырей, а с таких, как бы, со средней карты, как говорится, с этими паспортами. Я не знаю, насколько готова была украинская делегация к этому факту, хотя это давно известная история, что когда раздача да, паспортов но это идет. типа, они же все говорят, мы не мы, то не мое, а когда прямо говорят, да, мы, да, дали, ну вот так. Ну, Ешьте, мать. я согласен с Юрой, что сейчас, конечно, Зеленский попал в ситуацию, когда его ловят, как говорится, на гопническом питерском жаргоне на слабо, вот ловят постоянно. И Путин, как опытный психолог, опытный ГБшник, строит этот треугольник трех опытных лидеров, перед которыми Зеленский должен оправдываться. То есть мне кажется, что все то, что происходит сейчас, как бы это такое, ну-ка давайте, Владимир Александрович, оправдайтесь перед нами за ваше поведение, что вот Украина так себя просто будет вести. Они сейчас напрямую ставят вопрос, окей, вот мы раздали паспорта, то есть вы готовы дальше убивать русских граждан, вот, то есть вы готовы на полномасштабную войну с Россией, сейчас Зеленского ловят на вилку, вот, и его, мне кажется, уже поймали на эту вилку, потому что, ну что он ответит, мы не готовы убивать русских граждан с той стороны, которые стоят, мы готовы убивать русских граждан с той стороны, которые стоят, ну какой ответ? Вчера погиб военный, я не знаю, говорил ли об этом Зеленский, говорил ли Зеленский о погибших недавно офицерах Хальфе, говорил ли вообще он о потерях сейчас, говорил ли он о тех погибших солдатах, а их больше 100 человек, которые погибли за время только его каденции. Я думаю, что вот эта карта военная, они будут сейчас очень сильно на ней давить. Они пугают и будут давить Зеленского всеми возможными способами именно военного принуждения к миру. Ведь то, что предлагает вот формула Штайнмайера, то, что предлагает Макрон, то, о чем говорят, это по сути повторение формулы Саркози. То есть все идет к тому же, что с Грузией. Принуждение нас к миру, так называемая операция. Мощный удар, неприемлемые потери для общества, хаос изнутри, как бы из-за того, чтобы они это уже проверили на Дебальцево, на Иловайске, когда выводятся на улицы люди, протестующие против злочинной влады Барых, которая, значит, на нашей крови в котлах были, значит, набит патриотов, а тут тем более благодатный Зеленский, и дальше на их условиях защищения мира. Все. Вот. Или сейчас каким-то образом, я не знаю, это вот что там случится, что наш прекрасный президент пройдет по лезвию ножа и нам сейчас всем докажет, как нужно вести переговоры. Ну, осталось всего там пара-тройка часов, я думаю, до момента, когда мы поймем, что происходит. Хочу вот о чем заговорить, это интересно. У нас не очень-то в Украине обсуждается, но вот российский оппозиционный журналист Игорь Яковенко в эфире телеканала АТР как раз сказал, что Путин приехал на нормандскую встречу с двумя поражениями одновременно. Вот давайте послушаем, что имел в виду Игорь Яковенко, достаточно опытный журналист и вменяемый российский, потом обсудим. Конечно, решение ВАДА. То есть то, что Россия оказалась на 4 года заблокирована от международного спорта, это самое главное, что произошло. Кроме того, в России довольно серьезно обсуждается полный провал переговоров Путина с Лукашенко. То есть Путин приехал в Париж, имея за спиной 2 поражения серьезных. Причем таких поражения, которые на самом деле невозможно скрыть. Ну, скрыть-то невозможно, а компенсировать-то можно каким-то образом. Вот как тебе кажется, Юрко, он злой приехал туда, он приехал нападать, он приехал ставить условия Зеленському і Западу? Як я слухав Женю, одне питання, що я себе спитав, є, що президент, це було його вибір, щоб поїхати. Люди голосували за зміну і 75% голосували, то він має такий тиск тут,
що він хоче мир, спокій, щоб було. Це, що він хоче. Тепер моє питання, як ти розмовляв, я себе питав, чи це є справді за формула Штаймера, чи це справді є формула, за яку треба слідити або йти вперед. Я не знаю, чому він це хоче це зробити. Розумієш? Чому він це почав? Ти казав, що він зачепився за гачок. Так? Я не думаю, що він це зачепився. Я думаю, що він вибрав, що йти вперед. Що я боюся, або що я думаю, чи він справді знає, що він хоче здобути в контексті цьому. Ребята, у нас, я сразу скажу, у нас свободная дискуссия, вы можете начинать без меня, если возражения есть какие-то. Ви розумієте моє питання? Я розумію. Тут напевне, я явно не є прихильником президента Зеленського. Я явно не є прихильником взагалі його вибору стати президентом України або принаймні балотуватися. Я вважаю, що людина з його бекграундом, відсутністю політичного досвіду в такій важкій для України там ситуації, це було трошки авантюрне рішення. Але зараз він делікатно, дуже. Але зараз він президент України. І в мене є два варіанти. Його мучити, тобто казати, який він поганий, який він там нікчема, ще щось. Або старатися зрозуміти його поведінку і старатися, принаймні, якщо не бути на його боці, то не валити вже зовсім його, не робити йому ще й зсередини якусь штуку. Можливо, тому що я був на фронті, і я дуже добре пам'ятаю оце відчуття, коли в тилу відбувається щось взагалі незрозуміле. Тобто ти там начебто воюєш, в тебе все там на передовій, зрозумілий ворог в тебе, а там ти приїжджаєш в Київ, а тут така якась, кровава влада бариг, там, я не знаю, ще щось. І це зеркально нагадує якісь багато речей. У мене враження, що дуже багато речей з приводу Зеленського якраз, вони трошки качаються, трошки розкачуються. Так? Щодо Путіна, в мене немає враження, що він зовсім ворог. Те, що людина трошки, можливо, не усвідомлює, як і не усвідомлювала якихось речей. То ви не кажете, що я не зрозумів, ви кажете, що Путін не ворог? Я кажу, що Путін ворог. Я кажу, що Зеленський не ворог, точно. То, що Путін ворог, це однозначно. Те, що Путін приїхав після цих двох поразок, особливо сьогоднішніх спортом, а спорт для Росії – це така сакральна, священна корова, це наше все, це всі ці перемоги. Культ сили, да, абсолютно. Так от. І він, звісно, цим не те, що роздратований, а роз'ярений, мені здається. І, звісно, все, що він має зараз отримати перемогу не тільки насамперед не на зовнішній ринок, а на внутрішній, для внутрішнього ринку. Йому треба приїхати, сказати, я мачо, я цих всіх трахнув знову. Ви знаєте, що мені було... Пробачте. Ні. Для мене було сюрпризом те, що Ігор Яковенко – це дуже знаний російський журналіст. Всі, хто відстежують російську пресу, знають це ім'я. І для мене було певним сюрпризом те, як він оцінив поразки Путіна. Тому що про заборону російського спорту як такого міжнародного у нас не так багато написали, як могли сьогодні. Не було такої реакції. Тому що зараз не втім річ. Ми тут, зсередини України, недостатньо адекватно оцінюємо пріоритети всередині порядку денного Росії. Це важливо. Ми до кінця не усвідомлюємо, що є важливим для верхівки, що є важливим для Путіна. Що стосується... А що ви думаєте, що це є? Я думаю, що він хоче продовжувати. Наприклад, він пішов в Донбас, в Крим, Луганськ. Тобто від західного перспективу, що Україна, коли немає суверенні такі бордери, так, то ми не можемо зайти в НАТО. Це один, можливо, з... Але він так думає, це така загальна стратегія. Якщо ми сказали, що це не є правда, то ми тоді, це є сміх. Ми можемо знати, що його стратегія. В параної цієї сірої миші, мені не дуже би хотілося. Хотілося б якось цю історію об'єктивізувати. Важливо те, що це порядок денний не лише для Путіна, це порядок денний для
для Росії. І те, що, скажімо, з Лукашенком ці перемовини провалилися, я от кілька днів тому я відповідав там на бліц запитання журналіста, і мені кажуть, це катастрофа, от знову союзна держава, стоп, союзній державі 17 років, 17, так? 17 років уже. Давайте трішечки спокійніше, трішечки тверезіше, не накликати на свою голову поразку, тому що все не так критично. І, до речі, третій фактор, про який чомусь забувають, це вбивство чеченського інсургента на території Німеччини. Величезний скандал в Німеччині. Це треба бути британцем для того, щоб зрозуміти, що таке вживати заборонену зброю на території Британії. Ой, вы знаете, британцы что-то пошумели, и как-то сейчас уже не очень говорят. Ніфіга. Я от нещодавно я спілкувався Це є важні речі, це є маленькі речі. журналістом. Це є маленькі У речі. них це не спить. Це треба. добре, що не спить. Рул Британія, такого не може У меня бути. есть свежая информация. Давай. С Парижа. Давай. Лидеры стран нормандской четверки обсуждают коммюнике, которое должно быть обнародовано по результатам нормандского саммита, сообщил заместитель руководителя Офиса президента Украины Кирилл Тимошенко. Цитата. «Я думаю, что это будет продолжаться несколько часов. Это закрытый переговор в нормандском формате. Как только будет подготовлен финальный проект коммюнике, 4 лидера выйдут к представителям СМИ и прокомментируют все, о чем все договорились». По словам главы Офиса президента, на встрече в частности присутствовали президент Украины, помощник президента Украины Ермак Андрей, Вадим Пристайко, глава МИД, начальник Генштаба Вооруженных сил Руслан Хамчак. Наверное, не говорили о войне. Ты не зря вспомнил о потерях, о том, что там происходит. Наверняка Хамчак для этого туда и... Или они говорили о линии разведения новой. Да, Номер 2, да. Да, и советник президента Украины Руслан Демченко. Вот о нем я, к сожалению, ничего не знаю. Про Авакова не сказано. Видимо, он не присутствовал на встрече, наверное, путинские руками и ногами. Я могу сказать, если мы говорим, вот Хамчак, коммунике, есть две красные линии, которые, например, для ветеранов или для людей, воевавших, да, они будут точно красными линиями. Первое – это любые попытки организации совместного патрулирования с боевиками. Вот, это же сегодняшняя новость. Какая реакция людей? Резко негативная. То, что это была идея, в том числе, если не ошибаюсь, во время каденции Порошенко, она ходила и обсуждалась, и даже Аваков предлагал подобного плана движения. Это было как пилотный регион, по-моему, если не ошибаюсь, регион Мариупольский предполагался для таких действий. То есть ОБСЕ, боевики, да, и там Национальная гвардия. Но с точки зрения, безусловно, наверное, приказ могут выполнить, потому что все-таки выполняли же в конце концов приказы о досмотре сепаратистами и российскими войсками, когда въезжали в Донецкий аэропорт. Это было тоже. Но я не уверен, что это ветеранская спільнота, да, ветераны и действующие военнослужащие это воспримут резко негативно. И вторая красная? И вторая красная линия – это разведение. Потому что как бы ни говорили по поводу безопасности, серой зоны, стены и так далее, если это будет сопряжено с разведением на те позиции 2016 года, то есть если мы оставим такие места, как Широкино, если мы оставим такие места, как Пески, если мы оставим такие места, как Авдеевка, там, где погибло много украинских солдат, где каждый метр буквально, не фигурально, а он это в крови наших, которые... Это уже в какой-то степени сакральное. Это сакральное место для Украины. Это еще хуже, чем уход и потеря ДАПа. То есть это можно сравнить по символизму с потерей Донецкого аэропорта. Тогда мы еще выкрутились, выстояли на теме легенды киборги, в которой не выстояли бетон. Но тут я не знаю, чем они просто будут крыть. И отведение как таковое,
я не верю, что оно даже возможно, даже, я не понимаю, что что может случиться, если мы разведемся в таком формате. То есть вот мы разговаривали с Юрой, мы были на фронте месяц назад где-то, и в Широкино мы разговаривали с командиром батальона морской пехоты, который там находится, и мы спрашивали, как бы, что вы будете делать. И реакция была, вот это очень корректно было сказано, потому что в камеру, как бы, и человек не мог как-то открыто говорить, конечно, они отойдут. Но то, что он после этого, как он сказал, я сразу с армии уволюсь, это 100%. И это был не один, если помнишь. Да? То есть я не хочу просто называть людей, которые говорили нам это на камеру, но только один человек из нами опрошенных, а мы разговаривали там с, много людей, да? Только один человек сказал, дайте президенту на ВОПе, да? Сказал, дайте президенту, пусть он уже доделает то, что он заварил. Причем так, с уважением. Все остальные говорили, мы военные люди, мы выполним приказ, но после этого в армии вы на нас не рассчитываете. Это серьезно. Это офицеры. Это офицеры, солдаты, и солдаты. И надо сказать, что это все были люди, которые воевали в 14, 15, 16 годах. Да. Единственное, вот парень, который сказал, что типа дайте ему год, это был молодой выпускник Академии Сагайдачного, который первый год свой служит, он командир взвода, он не застал активные боевые действия, он их не участвовал. Да, мы услышали через вас, через Юру и Женю, услышали мнение людей с фронта, украинских военных. Я хочу вернуться к международному контексту вообще этой встречи. Что это такое происходит? И тут мне попалось на глаза небольшой постик в Фейсбуке моего друга, очень хорошего аналитика. Он вообще-то российский, но живет в Берлине. Игорь Эйдман. Слышали про такого? Нет? Я не Да. Это двоюродный брат Бориса Немцова, и он очень порядочный человек, очень толковый, социолог, политолог. И в эфире РТР часто выходит. Вот он пишет. Сегодня две главные новости. Россию отстранили от международных соревнований и проводятся переговоры нормандской четверки с участием Путина. Международные спортивные организации наконец поняли, что с российскими представителями нельзя иметь дело. Все равно обманут. Нас не в ту пробирку. Перепишут результаты анализов. Подделают любые документы. Понятно, соревноваться с жуликами бессмысленно. Все равно же надуют. Но ведь мошенник, он везде мошенник. Не может быть, чтобы руководство одной и той же страны в спорте было мошенниками, а в большой политике нет. Какие договоренности могут быть с профессиональными шарлатанами, попавшимися на полном неуважении к международным соглашениям даже в спорте? Надуют, как на Сочинской Олимпиаде. Только цена такому жульничеству будет несоизмеримо выше, если речь идет о политике. Да? В спорте это фальшивые медали у подонков, поражение честных спортсменов, а в политике тысячи жертв мошеннически развязанных их там нетами войн. Да? Господа западные друзья, спрашивает Эйдман, у вас с логикой все в порядке? Хулиганы выкинули даже из-под последнего спортбара. А в клубе большой политики его гостеприимно применяют. Неужели не принимают? Неужели непонятно, что мошенников, которые даже из спорта изгнали, на пушечный выстрел нельзя допускать до решения мирових проблем? От, я думаю, що це було, це, що сталося сьогодні, дуже виразно показує, як ми маємо поступляти з договорами з Росією. Фундаментально, не можна Російській Федерації довіряти. Тобто, як ми дивимося через історію, так, ми бачимо, що всі договори, які вони підписали, їм не можна довіряти. Так. Тепер, це, що я хочу сказати, не можна довіряти. Тепер, ми мусимо з ними жити, тобто це є наші сусіди, але річ є така, що ми мусимо отримувати якесь шанування, хто ми є, що ми є, що ми є унікальний народ, що ми не ніякі брати, але що ми є осібна, унікальна нація. Це ще не було признано. Я думаю, що ви за це, і хлопці, дівчата, що воювали, вони за це воювали. Тепер, назад до питання довір'я. Як я можу отримати якийсь договір, що я вже знаю 50, 60, 100 років, 300 років, і не можна їм довіряти. Я думаю, а ви кажете, він хоче щось мати якийсь договір.
Але я буду мати розмову з ким я ніколи не довіряю. Ой, тебе Тим треба у меня к працювати. тебе вопрос. Вот именно как западному человеку. Да, Канада это немножко другое. Да? Кстати, канадское правительство сегодня выразило поддержку прямо накануне переговоров, что оно за территориальную целостность Украины и так далее. Спасибо вашему правительству. Но слова, но все равно правильные слова. Вот ты как западный человек, скажи мне, почему Макрон, почему Меркель играют в эту путинскую игру? Делают вид, что с ним хотят договориться, или Макрон Я говорит, вам это скажу. наши друзья. Они что, этого ничего не знают? Они что, глупее нас? Вони ще живуть по старі наративи. Що ви зрозуміли, дуже багато людей в Заході думають, що Україна і Росія – то сама річ. Ну и тоже. І досі. Так думає, і досі. Це так. Проблема І в Канаді. скрізь, не тільки в Канаді. Okay? Це є дуже велика проблема. І проблема є така, і це є українська проблема. Знаєте чому? Бо ми ще не дали, або ми ще не створили таку наративу до світу, перед світом, хто ми є, що є наші інтереси, які ми люди, що ми тут зробили, що ми робимо і не робимо. Можна питання? Люди підтримати, дайте мені ще одне. Коли був Майдан, люди питали, і коли почалася війна, так? Люди сказали, чи ви ми питали, українці питали, чи ви нас підтримуєте? 100%. Але чи нам слали зброю? Чи це не робили? Бо вони не знають чому. Вони розмовляють, а точно не знають, хто ми є, що ми є. Розумієте? І це є проблема України. Що є наші національні інтереси? Ця розмова, ви є приємні, але ця розмова за такі маленькі деталі. Захід думає в контексті загального наративу. Тобто, що Росія хоче здобути. Що вона хоче? Вона хоче, перш за все, вона хоче, щоб санкції були, що забирали санкції. Оце, що вони хочуть. І вони готові робити компроміс. Тобто, ви візьміть, ми вам даємо мир, спокій, так? І тоді ми будемо продовжувати наші торгівлі. Але за фундаментальні демократичні принципи або за суверенність України розмова не йде за це. Це є українська проблема, що ми ще це не зробили. Ми ще не переконали людей, що це є унікальний народ і країна. От, Юра, маєш щось сказати? Ну, в суто загальному такому широкому контексті я з Юрком солідарний. Україна недостатньо позначила свою суб'єктність і свою ідентичність на світовому рівні. Вона не пояснила, що це за країна, з якими інтересами, з чого чи з кого вона складається, в тому числі, оскільки ми на АТР, конкретно з кого, з яких народів, з яких культур, і що вони всі, тим не менше, українці, це недостатньо прокомуніковано. Чи цей майданчик сьогоднішній достатнє, адекватне місце для того, щоб в чергове це заявити? Ні, це робота на руки. Просто її треба виконувати сумлінно. А сьогодні завдання суто тактичне – переграти, от як в дитинстві грали в гляделки. Хто перший моргнет. От. І це насправді, мені здається, що от в цій ситуації ми все думаємо якимись історичними закономірностями. І воно, напевно, правильно. Але є такі точки біфуркації, я не згоден з вами. коли от на характері, на тому, хто перший мигне, можливо, вирішуються долі дуже складних процесів. Но мне кажется, Путин, он вообще не мигает, он как статуя. Мне кажется, ему все равно давно уже на все и на всех. С этим, да, с этим-то понятно. Ну, вот обратите внимание, я там не бог знает какой физиономист, но вот мы посмотрели на их рожи, только Меркель было не видно. А все остальные, им там дискомфортно, им там неприятно. Они не вполне понимают, что они там собрались. Они собрались, потому что каждый из них должен выполнять какую-то свою программу, а они совершенно несопоставимые, эти программы. И, как ни смешно, такое впечатление, что Владимиру Александровичу Зеленскому, при всем моем осторожном к нему
отношений, Комфортнее всех, да. Женя знает, было не хуже остальных. Почему? От него ничего как бы не ждут. Он новый человек. Или он может вести себя как хочет. Он свободен в вот своем... я попробую ответить. Можно? Потому что знаешь, все-таки я тут включу чуть, наверное, свою основную профессию режиссера-постановщика. Я смотрю на это как режиссер документального театра. И я смотрю, и вообще-то, не то, что я смотрю, я знаю точно, как человек, который снимает много лет документальное кино и много, это знаете, как мы с Кириллом шутили, что ты, говорит, сколько людей потрошил, сколько картошки не перечислил, а я сколько интервью сделал как бы с людьми, сколько как бы ты вот не перерезал их. Вот то же самое тут. Все люди устроены одинаково, даже если ты Путин или Зеленский или Меркель. Они думают достаточно простыми категориями. Я не верю в сложные исторические миссии людей, живущих этими миссиями. Я не верю в сакральное право там, власти решать вот это вот как бы. Я не верю в долю народа. Я верю, что эти люди и Макрон, и Меркель, и, в общем-то, и Путин, они озадачены в первую очередь абсолютно простыми экономическими проблемами. Путин экономическими проблемами? Ну, а чем он ще озадачений? Ви плохо про нього думаєте. Це неправда. Він має велику стратегію. Він будує і хоче будувати Російську імперію. Це є дуже простенько. І ви казали раніше, чи Захід це розуміє вповні. Я би сказав, що ні. Вони це не знають. Чому? Бо вони ще, я вам раніше сказав, бо вони ще думають по старому наративу. І це є одна проблема, що ми знову хочу, і це має стосунки до сьогоднішнього дня. Що є наші інтереси? Так старий наратив є, make German great again, значить, але що треба зрозуміти, кожна особа, кожна країна приходить і має якісь інтереси. Тепер, я не знаю, і я чесно не можу сказати, що я довіряю Макронові. Я не знаю, що він хоче. Останнього тижня він каже, що НАТО є brain dead. Так? І багато людей... Росія не враг. Там... Так. Ви не знаєте, що тепер є, що це, що Путін пішов в Україну, це є порушення міжнародного закону. Так? І це є, який мир він хоче, або стандарт, який він хоче мати і володіти у світі, щоб було беззаконня. Чому з ним спілкуються? От поясніть мені, люди західного світу. От я правильне питання поставив, тому що, дивіться, він порушив фундаментальні закони. Крим, анексія, збройна агресія. І з ним спілкуються люди. А Захід вимагає від України, щоб ми створили і захищали в цих умовах, придумували якусь свою суб'єктність. Я кажу, що одна проблема є, коли люди дивляться на Україну, так, вони дивляться, якби, там щось є. Але вони, і це президент сьогодні сказав, або останнього тижня в журналі Time Magazine, він казав, що він хоче, щоб люди дивилися на Україну, якби вона була дуже така важна європейська країна. Я вам можу що сказати. А ми приходимо, і якби Захід, це є наші такі старші брати. Ми ще не прийшли до того місця, де ми можемо сказати, наш президент може йти і сказати, це є наші інтереси. Номер 1, 2, 3, 4, 5. Без компромісу. Я думаю, що українці за ці 6 років з початку війни, так, вони вже оцього братства так наїлися, що нам оці західні... Братство з ким? Братство, нема значення, наратив братства, да, що оцей західні, ми є вас старші брати, теж починають дратувати. Але це не проблема. Це є не їхня проблема, це є наша проблема. Бо ми ще не маємо той конфіденс, ми можемо сказати, хто ми є, що ми є. А я вважаю, що ми маємо конфіденс, тому що якраз українці, дивіться, якраз українці, вони на Майдані, а потім на війні нагадали тій самій старій Європі про те, що Європа зараз дуже хоче забути. Що насправді фратерніте і егаліте – це ми, а не вони. Оце наше роздратування нами – це роздратування тому, що ми більше відповідаємо їх цінностям, як дивно це звучить, чим сама стара Європа. Ми маємо так і говорити. Це має бути наше таке відношення. Тут була дуже цікава умовка. Коли Женя сказав, що Путін керується економічними інтересами, ми виходимо зі своїх уявлень про світ
І для нас, в принципі, Ну, це є цивілізовані нормальним, люди. Ну, да, нормальним. передбачити, що там, по той бік, оці вурдалаки, вони теж виходять з якихось раціональних міркувань. Хоча- я тебе розумію насправді. Хоча, знаєш, це як маленька вставка, я завжди цей приклад навожу. Дійсно, він ми допитували в Дебальцево російського офіцера, і ми його запитали вже так, під час такої вільної бесіди, слухай, а правда от ви готові Київ бомбити? Він каже, ну американці ж Белград бомбили. І я розумію, що в нього в голові відбувається. Тобто я розумію, що я нічого не розумію про його голову, якби я не був, не знав і не читав і їх накази, чи їх там те, що за політи їм там доводять тій російській армії. Але я впевнений, знаєте, ці всі зараз розмови, вони не мають ніякого стосунку, мені здається, до того, що буде за 3 години. А ми не знаємо, що буде за 3 години. Зараз почнемо прогнозувати. Але перед цим, я все ж таки, це кримськотатарський канал, я хочу обговорити тему Крима. Питання Криму в нормандському форматі. Да. Ранее президент Украины Владимир Зеленский в интервью газеты «Выборча», польская газета такая известная, рассказал, что будет делать, если в Париже не будут обсуждать тему Крыма. Давайте послушаем его цитату и немножко об этом поговорим. Під час зустрічі нормандської четвірки порушив питання, чи можливо у цьому форматі обговорювати питання Криму. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, Сполучені Штати Америки. Явно, что вопрос не проговорен по Крыму, точно совершенно. На мой взгляд, это мое такое мнение, что даже упоминание публичное на пресс-конференции о Крыме, да, это уже было бы частью этой встречи из уст Зеленского. Давайте попрогнозируем, скажет Зеленский про Крым или нет. Він же обіцяв під час передвиборчих своїх риторик. Що він пообіцяв? Чекай. Оце покаже, чи є у Владимира Олександровича, перепрошую, яйця. Нічого ж? Можна. Да? Яйця – це продукт сільськохозяйственного. От якщо він нагадає, тому що це найсильніший на сьогодні його козир. Він може скільки завгодно казати, що нас там нет. Кто там видел это вооружение русское, кто там видел, это все добровольцы. Крым – это клинический зафиксированное преступление, задокументированное преступление. Да. На глазах у всего мира. Это конкретная военная агрессия. Это конкретное преступление, аннексия. И не использовать этот козырь, это значит показать уже такую слабину, что уже, извините, ребята, даже просто в качестве, там ты ничего, допустим, не получишь. Ты понимаешь, что они, точно так же, как собственно говоря, на нормандских переговорах, когда наши, это нам Евгений Кириллович говорил, Марчук, как только поднимался вопрос по поводу регулярных российских войск, русская делегация вставала и уходила, потому что демонстративно, потому что сказать им все равно было нечего, и они таким образом давали понять, что эта тема не обсуждается. Здесь, сейчас это был бы самый сильный ход. Спасибо. Да. Твое мнение скажет про Крым? Нужно сказать про Крым? Сказать нужно обязательно и правильно. Если он президент Украины, он не может не сказать про Крым. Скажет, не знаю. Хватит ли у него этих яиц или силы говорить об этом прямо. Но тут можно нарваться на реплику от Путина ответную, да? Если это будет в формате пресс-конференции, если он говорит Крым, Украина, наверняка Путин что-то скажет. Очевидно, но в России сейчас они все говорят о том, что вопрос Крыма закрыт. А то, что хочет Путин, одно из прямых вопросов, это обмен Донбасса на Крым. Мы уходим с Донбасса, вопрос Крыма забыт. Це що він зробить. Він хоче Крим. Крим, спершу хочу сказати, Крим – це Україна. Да. А хто має сумнів? Точка. Він зобов'язаний це сказати. Публічно я маю на увазі. Зеленський. Щодня? Ні, конкретно сьогодні. Він сьогодні це не скаже. Тоді. Окей. Але що Путін хоче, він хотів Севастополь. Завжди хотів Севастополь. Це була така стратегічна його ідея,
щоб мати доступ до моря і все. Це що він, це, що він під хотів. час Це він хотів. вечері приходить. Це що він хотів. Люди мусять це знати, чому він це зробив. Okay? Він це зробив, Тепер, тому що не ситий. Друге, важне, що ми теж зрозуміли, доки, це був Меркель і всі кажуть, доки він не вийде з Криму, будуть санкції. Тепер коментарі в західній пресі кажуть, що вже вони відчувають, після всіх цих років, вони вже відчувають ефект і вплив цих санкцій. Це може бути продовження. І це немає дискусії до цього. Тому що це є підтримку світського закону. Це є підтримка порядку міжнародного закону. І це, що ми мусимо зрозуміти, це є фундаментальні пункти, що ми як Захід думає, і що ми мусимо це робити все по закону. Дивіться. Захід сидить зараз за одним столом перемовин з Путіним, який анексував Крим. І Це не є всі. Ні, чекайте, Друже, це не є всі. І Макрон не каже йому, це так само, якби ви там забрали Лотарингію, а Меркель не каже так само, як ви забрали там Але Меркель, пані Меркель може. Макрон не говорить і не представляє цілий Захід. Наприклад, 100% в Америці в Конгресі є підтримка України. Це є без питань. Це розмова за президента, це інша справа, так? Але є 100% підтримка до цього. І з боку Канади також. Так само. Там, де є жовта, 100% є підтримка. І що ми мусимо говорити, за що ми маємо говорити? Що ми не дали спеціально сьогодні в Парижі, що ми не дали нагоду або пішли в компроміс, що ми якось компромізували жити по міжнародному закону. Вони не будуть, Російська Федерація це не буде робити. Ми говорили за договір'я, ще Друзі, у нас 9 хвилин залишилося, тобто по 3 на людину. Значит, я напомню зрителям, что именно сейчас вот информация поступает. И уже 2 часа идут переговоры в нормандском формате. Украинская команда на встрече прямо сейчас выглядит так. Это Зеленский, это его помощник Андрей Ермак, это глава МИД Вадим Пристайко, это начальник генерального штаба Хомчак и советник президента Руслан Демченко. И в таком составе, с русской стороны, я так полагаю, там сам фюрер, там Сурков, там Лавров, да. Такие... Не будем характеризовать словами, запрещенными в эфире, проверенные животные политические. У нас уже даже, наверное, по 2 минуты остается. И давайте так. Я видел информацию о том, что готовится коммюнике. Коммюнике – это не договор. Это будет некий набор риторики. Я так понимаю, договора не будет. Про газ мы не успеем обсудить. Это мы, кстати, про газ может в ответах упомянуть. Вот по 2 минуты. Чем закончится сегодняшняя встреча? А мы проверим буквально через 2 часа. Наверное. Я думаю, что ничем не закончится сегодняшняя встреча. Она все, если они ментально договорятся, если они сумеют за эти 2 часа, за 3 часа каким-то образом договориться, тогда каждый из них скажет тот текст, который нужен будет для Украины, для России, для внутреннего рынка. Но текст будет один коммюнике, извини, пожалуйста. Коммюнике одно. Как это? Да, но трактовка его может быть по-разному. Английский текст один, я прошу. Ну и что? Между прочим, текст этих нормандских соглашений 1 и 2, он тоже... Да, тоже там были. И в зависимости от того, на какое место ты ставишь тот или иной пункт, да. Поэтому я думаю, что с точки зрения формальной или там неформальной это не закончится ничем. Все останется в том же положении, как сейчас есть. Я не думаю, что надо ждать прорыва. Мне кажется, что, во-первых, я солидарен. Но из меня такой пророк, я прошу прощения. Но я все-таки думаю, что, во-первых, ни до чего не договорятся. Потому что нету предмета. На самом деле нету предмета переговоров. И это, по большому счету, развяжет руки Зеленскому. И вот тогда мы теоретически можем себе представить
некоего нового президента Зеленского, который он искренне захотел, он же обещал, если надо, я на колени встану. Вот он практически встал на колени. Ну, не встал на колени. Где-то. Двери закрыты. Где-то. Ну, он же все-таки съездил, он же все-таки поручкался, или что они там делали, ручкались, не ручкались, наверное, ручкались. Да? Он выполнил свою часть работы, и теперь он может к своим избирателям сказать: ребята, извините, не вышло. Ну, то есть он не поехать он не мог, учитывая его обещание. Он же рвался. Да. Не поехать он на самом деле действительно, наверное, не мог. Да. Ну, Я б сказав, дуже скоро скажу, що номер один, якщо ком'юніке або в прес-конференції, що як президент не скаже, що Росія в Україні це є війна, а була і є агресивна війна проти України. З боку Росії. З боку Якихось Росії. там бойовиків. Це не є ніяке АТО, це не є тут, що це є агресивна війна проти ще України, номер один. Друге, вони будуть готові і мусять сказати без компромісу. Росія не може впливати або брати участь і впливати на внутрішні політичні справ в Україні. Це логічно, але це можливо? Це треба сказати. І третє, сказати, що ми, як президент, я не готовий робити компроміси, які будуть мати негативний вплив на суверенність України. Все. Тоді я би сказав, тепер давайте нам гроші, щоб ми могли розбудувати ці місця, де ви зруйнували. Це є інші справи. Друга справа, ще один деталь. Оці зрадники, які боролися і воюють проти України і проти наших хлопців, дівчат, це є кримінальні акції, це є деталі. Але треба сказати, що ми не готові прийняти Росію або вплив Росії в внутрішніх політичних справ України. Це є без компромісу. Вот, только что депутат Гончаренко, это депутат от партии Европейская солидарность, написал, что встреча закончилась. Сейчас мы посмотрю, что он написал. А что он там... А он там, говорят, аккредитовался как журналист. Мне сказали. Смешно. От него можно. Ну да, он такой. Вот, смотрите, я читаю, что написал Алексей Гончаренко, народный депутат Украины. Двусторонние переговоры Зеленского и Путина должны начаться примерно через полчаса. Ага. Это сейчас, 15 минут назад. То есть где-то минут через 15 начнутся двусторонние переговоры. Это без 8 часов по Парижу. Ну, да, но раньше 10, нет, раньше, я думаю, 11 по Киеву даже ждать нечего. И последний вопрос. Вот прям по минуте. У нас осталось 3 минуты. По газу будут договариваться? Уверен, что будет. Уверен, что будет. Это не знаю, плохо ли, но они будут использовать это как инструмент в гибридной войне, то есть войне. Они будут давить газом. Ну, допустим, они будут использовать. Я думаю, что сейчас не успеют. Вот просто вот в этой конкретной ситуации, скорее всего, просто руки не дойдут. Так мне кажется. Действительно ли есть у Зеленского шанс вернуться из Парижа другим человеком, в представлении людей, украинцев? Так, якщо він скаже, що я представляю Україну, всіх людей. Так, він може, не імідж його, це не важливо тільки його імідж, але треба сказати, що він представляє цілу Україну. Я думаю, що ні. В нього буде шанс, якщо він вийде на фінальній прес-конференції і Крим комуніке скаже дві речі. Крим – це Україна, і Росія веде війну з Україною, забирається звідси все. Якщо він скаже дві ці фрази, поза тим, що він підпише цього комуніке, він вже зміниться, він приїде з іншою людиною. І послухайте, мені здається, що це дуже важливий маркер такий, це чи буде якимось чином виведена Україна до прямого спілкування з ДНР, ЛНР. Принуждення, будуть змушувати. В будь-якому випадку вони будуть змушувати напряму виходити на перемовини з сепарами, але це не те, що червона лінія, це вже вибух. Ні, це взагалі... Ну ви согласні, що це цель Путіна? А от знаєш, мені здається, що ці ж сили абсолютно керовані.
Ну, немає сумніву в тому, що там є, звісно, якийсь ексцес виконавця, але в цілому ці сили керовані. І в той момент, коли нас виводять на пряму комунікацію, на прямі переговори з Лугандонією, лугандонці влаштовують такі дуже демонстративні провокації. І це означає, що швидше за все це просто замилювання очей. Не хочуть вони так. Я тоже не верю. У нас буквально там 20 секунд остается. Подведу итог. У нас были прекрасные гости, люди, разбирающиеся в том, о чем мы говорим. Надеюсь, вам было интересно. От себя скажу, что я не верю тоже ни в какие позитивные результаты, потому что слишком разные цели. Вот. И я думаю, что коммюнике будет в общих словах. Вот. А то, насколько Зеленского хватит духу и кислороду, и воздуха в легких сказать Путину в глаза какие-то вещи, которые будут восприняты хотя бы в Украине и на Западе тоже как наличие политических яиц у нового президента Украины, которого как политика еще никто не знает. Ну вот мы и посмотрим буквально, я думаю, часа через 2, так реалистично, если говорить. Всего доброго, до новых встреч в эфире АТР.